Так, починаємо тиждень разом. Поговоримо про перші новини. Я Катерина Сривкова. Доброго ранку. У результаті ворожих обстрілів на Донбасі загинув український військовий. Напередодні незаконні збройні формування тричі порушували режим тиші. Поблизу Нью-Йорка противник обстріляв позиції українських захисників із гранатометів у напрямку Невельського зі стрілецької зброї, а в районі Верхньоторецького ворог застосував протитанковий ракетний комплекс. На обстріли українські захисники відкривали вогонь у відповідь. У штабі назвали ім'я загиблого на передовій воїна. Це матрос Артур Голуб із Житомирщини. Служив у морській піхоті. Йому було 27. Внаслідок ворожого обстрілу протитанкова керована ракета влучила у вантажівку. За її кермом у той час був Артур. Атака сталася поблизу Верхньоторецького на Донеччині. До Дня танкіста, що був напередодні, у Приазовському степу провели масштабні маневри українського війська. За легендою навчань, противник напав із моря і зупинити наступ має наш танковий кулак. За сигналом у район висунулися кілька танкових підрозділів. Для танкістів почалися випробування на міцність техніки і швидкість реакції. За маневрами уважно спостерігає командувач об'єднаних сил, бойовий генерал Олександр Павлюк. З кожної бригади по одному найкращому танковому зводу показали за три дні, на що вони здатні. Показали все нове, що вони бачать по обороні морського узбережжя. Це теж дуже важливо на даний час в тих умовах, які знаходяться в Україні. Танкісти змагаються в різних номінаціях, здійснюють марш у визначений район, швидко проводять розгортання та займають вогневі позиції для стрільби. Танки проти кораблів. Прийняття участі в протидесантній обороні – це на сьогоднішній день актуально та ефективно. Нехай бояться. Ви знаєте, танкіст так дасть по зубам, що деякі зуби повилітають. Ці навчання – повна імітація бою. Коли ти там всі, я ти виїхав завдання три постріли, ти всі три постріли в мішень. Тому в танки називається снайперська стрільба. Екіпажі відпрацьовують вправи, штани та карусель. Ці елементи були перевірені під час бойових дій на сході країни. Степовий ландшафт примушує танкістів діяти у складі невеликих груп із постійною зміною позицій і маневруванням. Ці машини постійно досконалюються. Те, що необхідно, на багатьох вже поставлено нові засоби зв'язку, тепловізійні приціли, що дозволяють впевнено нашим машинам діяти як днем, так і вночі. Засоби спостереження. Під час танкової каруселі бойові машини постійно змінюють положення, а вправа штани дозволяє вести вогонь по черзі, прикриваючи один одного, зокрема, із засідки. Прийом танкова карусель – це коли один із взводів чи один із екіпажів відпрацьовує питання вогневого ураження по противнику, змінює позицію, інша машина виходить на визначену позицію і продовжує ведення вогню. Результат конкурсу – не лише визначення кращого танкового підрозділу сухопутних військ, а й підвищення бойового вишколу особового складу, обмін досвідом, ведення бойових дій. Найкращим танковим підрозділом цьогоріч став взвод 93-ї механізованої бригади. 9 пострілів, 9 влучань. Нагороди і грошова премія – 45 тисяч гривень. Гроші – це не головне. Головне – це показати себе, що ми можемо, що ми кращі зараз в осі на даний момент. Із Донбасу Ігор Левинок, Вадим Ревун, Ігор Щепет, телеканал «Інтер». Харківщина на порозі жовтої карантинної зони. Регіон другий за кількістю інфікованих у Україні. 10 вересня зафіксували рекорд останніх тижнів. За добу захворіла 341 людина. Семеро померли. Там переважає штам коронавірусу «Дельта». За кількістю хворих на тисячу населення та питомою вагою позитивних результатів область вже не відповідає зеленому рівню епіднебезпеки. Частіше стали хворіти діти. Вже найближчим часом уся країна може опинитися у жовтій зоні, а деякі регіони взагалі на порозі червоної. Тож які правила на нас чекають найближчим часом, розкаже Галина Якушко. Крива захворюваності на ковід іде вгору. Цього тижня кілька днів поспіль по 3,5 тисячі інфікованих. Причому косить українців, крім уже звичного штаму, ще й агресивніша дельта. У нас зараз дійсно рівень захворюваності різко зріс, заповнення койок ковідних фактично 25%.
Найбільше хворих традиційно у столиці, в місті Києві. Складна ситуація і на Буковині та Прикарпатті. Хоча ковідні лідери змінюються, причина зростання кількості інфікованих незмінна. Люди забули про правила карантину. Маски вже не в тренді. У супермаркетах і транспорті навіть зауважень не роблять через їхню відсутність. Хоча в МОЗі цього тижня пригрозили. Скоро на вулиці виведуть патрулі і незамаскованих штрафуватимуть. А ще в нас доволі низький рівень вакцинації. Повністю щеплений лише один із 10 дорослих українців. Лідирує знову ж таки столиця. Тут вакцинована вже чверть городян і курортне містечко Моршин. У рамках експерименту там уже щеплені понад 70% людей. Та це радше виняток, бо переважна більшість українців, особливо в регіонах, вакцинуватися не хочуть. Ні, я не планую. А чому? Ну, як Бог дасть, я думаю, це не потрібно. Пасуть задніх Чернівці, Закарпаття та Івано-Франківщина. І це при тому, що Чернівці вже на порозі червоної зони. А отже, життя там знову стане на паузу. Діти підуть на дистанційку. Працюватимуть найімовірніше лише дві школи, бо тільки в них вакцинували 80% персоналу, а це одна з умов для очного навчання в червоній зоні. Решта освітян категорично відмовляються від уколів. Не допомагають ані обіцянки премій, ані вмовляння. Тож учителів самих посадили за парти слухати лекції про користь щеплення, а ще запустили мобільні бригади. Не потрібно шукати ані пункти вакцинації, ані центри вакцинації. Не потрібно переживати, що у вас уроки, заняття в школі. Ми йдемо до вас. Та віртуальні школи – це не все, що чекає на червону зону. Кінотеатри, ресторани, торгівельні центри і непродовольчі ринки і магазини теж будуть на замку. Звісно, жодних масових гулянь, а громадський транспорт за спецперепусками. У МОЗі кажуть, готуватися потрібно не до жовтої зони, а найімовірніше до локдауну. І запровадять його вже в листопаді, якщо українці надалі бойкотуватимуть вакцинацію та карантинні обмеження. Галина Якушко, Василь Деннін, телеканал «Інтер». Велика Британія не запроваджуватиме ковід-паспортів для масових заходів. Таке повідомив міністр охорони здоров'я та соціальних справ Саджид Джавід. За його словами, ідея запровадити ковід-паспорти не матиме продовження в уряді. Відтак, нічні клуби та інші масові заходи британці зможуть відвідувати вільно. Водночас Шотландія оголосила, що з 1 жовтня зробить обов'язковим ковід-сертифікат. Документ вимагатимуть на заходах у закритому приміщенні за участі понад 500 людей. Пасажирський літак розбився у Росії. 4 людини загинули. Судно виконувало місцевий пасажирський рейс до Сибіру. Падіння сталося за 500 кілометрів від Іркутська. На борту перебували 14 пасажирів і 2 членів екіпажу. Причину трагедії встановлюють. Припускають, що літак не зміг безпечно приземлитися через туман. Лісові пожежі вирують на півдні Іспанії. Впоратися з полум'ям вогнеборці не можуть уже 5-й день. На допомогу їм надіслали військових. Місцева влада евакуювала 4 селища в Андалусії. Нині вогонь підійшов у притул до популярного курорту Коста-дель-Соль. Зайнялося минулої середи в горах неподалік Середземноморського узбережжя. Влада регіону не відкидає навмисний підпал. Тайфун Чанто обрушився на Філіппіни. Тисяча людей були змушені залишити свої домівки. Про постраждалих не повідомляють. Найбільшого удару негода завдала північним островам регіону. Ураган наблизився до них, коли мав найбільшу силу – 5-ту найвищу категорію. Вітер швидкістю до 180 км на годину пошкодив лінії електропередач. Потужні зливи спричинили підтоплення. Нині тайфун послабшав, рухається на північ і незабаром дістанеться материкового Китаю. Драма на стадіоні. У Майамі під час футбольного матчу з верхнього ярусу зірвався кіт. Останньої миті зачепився за дріт кігтями і на хвилину завис у повітрі. Оболівальники з нижнього ярусу не розгубилися, розгорнули американські прапори і впіймали чотирилапого. За інцидентом з великих екранів спостерігали і решта глядачів. Після щасливої розв'язки святкував увесь стадіон. Кіт відбувся переляком, подряпав своїх рятівників і втік.
іспанському місті Тудела обрали найпотворніший помідор. Так традиційно підбивають підсумки врожаю вже 14-й рік поспіль. Участь беруть здебільшого томати місцевого сорту «Марманде». Овочі відомі тим, що рідко родять круглими і лискучими, а частіше виростають покрученими. Журі обирало переможців не лише за зовнішністю, а й за смаковими якостями. Власники найхимерніших і найсмачніших плодів у нагороду отримали іберійський хамон. Поки що це все. Наступний випуск буде о 8:00. Тоді побачимось.